Президент України Володимир Зеленський розкритикував партнерів із держав НАТО, зокрема і США, за те, що вони не дотримали слова стосовно обіцяної військової допомоги Україні. Ще рік тому розігрувалася справжня драма про те, чи схвалить Конгрес США новий пакет допомоги, чи ні. В результаті його схвалили, але що ми з цього отримали на сьогодні? Також гарант зазначив, що Сполучені Штати Америки передали Україні лише 10-ту частину від усього пакета допомоги, власне, за який проголосував Конгрес у квітні цього року. В результаті нестача зброї стає одною з основних причин втрати контролю над значною частиною Донецької області. Це змушує наших лідерів регулярно просити підтримку у американських, європейських і навіть у південнокорейських партнерів. Якщо є леопарди, дай. Я думаю, що це в ваших же інтересах, щоб ми були посилені і допомогою вашої країни, і таким чином також ви отримаєте відповідний досвід в цій війні. Нестача відчувається як у техніці, так і в боєприпасах. Одне з питань, якому завжди максимум уваги, це постачання боєприпасів, підтримка від наших партнерів. При цьому влада наче не полишає спроб відновити власний ВПК, який ще нещодавно перебував у достатньо скрутному стані. Про це заявляв в одному з інтерв'ю голова ГУР, коли сказав, що Україна втратила свій ВПК. Коли вони кажуть, от ви всі марно розтратили те, що вам дав Радянський Союз, а ми зберегли, і ми, в принципі, там такі сильні, саме як був Радянський Союз, це все виявилось не так. Тому що оборонно-промисловий комплекс вони загубили, вибачте, так само, як і ми свій. Водночас ці люди кажуть, що біда українського ОПК в тому, що він надмірно монополізований. У ньому багато державного сектору. Ось як видамо контрактів на виробництво малому бізнесу, розгорнемо кустарне виробництво, зберемо жадані 2 мільйони дронів і ось влітку увійдемо до Криму. Або випросимо зброю у союзників. Вони до сих пір ще не визначились. Вот завтра нам дадут F-16 и разрешат нанимать пилотов, и к этим F-16 дадут соответствующие БК, Крым пойдет через 2 недели. Важливість власного виробництва зброї очевидна. Приблизно 75% українців вважають, що Україна зможе перемогти, якщо побудує власний міцний ОПК. Але в якому стані реально перебуває українське виробництво зброї, які його перспективи та яку кількість зброї ми виробляємо самотужки, без допомоги партнерів? Виробляємо сьогодні потужну кількість САУ «Богдан» в місяць. Я вважаю, що дуже потужно. Вітаємо всіх поборників нової цивілізації. І сьогодні ми поговоримо про український оборонно-промисловий комплекс. І почнемо ми з виробництва дронів. Дрони. Є Байрактар, армія дронів, донати на дрони, донати на антидрони, відео з дронів, відео з дронами, відео про дрони. Воістину дрони та донати з двох сторін стали справжніми символами цієї війни. І українці знаються, що на дронах, що на донатах. ВПК України має галузь, де дійсно існують українські розробки та реальне виробництво. Це виробництво дронів. Перші безпілотники в Україні почали виробляти ще за часів СРСР. У 70-х роках Харківський авіаційний завод виробляв безпілотники Ту-141, основне призначення яких полягало в авіарозвідці на відстані до 400 кілометрів. Якщо ви думаєте, що це давно застарілі моделі, які вже мало відносяться до дня сьогоднішнього, то ви помиляєтесь. Україна неодноразово переробляла ці безпілотники у дрони «Камікадзе», додаючи до них бойову частину і застосовувала їх у 2022-2023 роках. Однією з перших спроб розробки БПЛА після здобуття незалежності став «Стрепет-С». Його перший політ відбувся у 2006 році. Безпілотник призначався для ведення розвідки, спостереження, рятувальних операцій та супроводу різних об'єктів. Радіус дії та час польоту були невеликими. З аналогічними функціями були розроблені подібні БПЛА М6 Джайвер та Р-100. Помітний розвиток розпочався вже за часів війни на Донбасі. Тоді з'явилися такі дрони, як Фурія, Лелека-100, Сокіл-300, Рейбьот-3, Джміль-90 та інші. Головною їх відмінністю від дронів, що розроблялися до 2014 року, стало те, що вони отримали можливість нести боєприпас. Якраз ця зміна в конструкції і надала можливість використовувати їх як дрони «Камікадзе». Всі перелічені екземпляри об'єднує один факт. Вони не були запущені в серійне багатотисячне виробництво. Виготовлялися лише окремі екземпляри або десятки таких одиниць, а в разі сприятливих обставин їх кількість могла перевищувати 100. Ні про яке серйозне виробництво більшості моделей не йшлося.
Хоча фурій зробили досить немало, і вони часто потрапляли в кадр на початку війни. Проте згодом були майже цілком витіснені китайськими мавіками. Істотні зміни відбулися лише після 24 лютого 2022 року. Тоді ж серйозно змінилися і вимоги до дронів. Розвідувальні дрони, наприклад, вимагали більш якісних лінз і покращеного зв'язку. Бойові ж дрони повинні були нести велику кількість вибухівки або мати невелику вагу, зате високу швидкість, щоб більш ефективно уразити противника. Зросли і вимоги до дальності та часу польоту. Так з'явився дрон Е-300 Enterprise, здатний переносити вантаж до 300 кг з дальністю польоту в 3100 км. Дрон Камікадзе ST-35 Грім здатний автоматично коригувати траєкторію для влучення в ціль із мінімальною прив'язкою до GPS. Інший дрон Камікадзе HQ-400 Scythe, українською мовою коса, який здатний пролетіти до цілі, яка знаходиться на відстані 750 км. За словами компанії, цей дрон вже виробляється сотнями одиниць на місяць. Для розвідки з'явився БПЛА ГОР із 40-кратним оптичним зумом та можливістю коригувати вогонь в реальному часі. Зі схожими функціями розроблено Шарк. У нього 30-кратний оптичний зум та вдвічі більша дальність зв'язку в порівнянні з ГОР – аж 80 кілометрів. Тож українські розробки справді є. Інше питання – який рівень реалізації цих розробок є на виробництвах. На даний момент достовірно невідомо про жодну українську модель великого БПЛА, яка б вироблялась тисячами штук. То що ж відбувається насправді з виробництвом дронів? Новини про будівництво заводів, що виробляють БПЛА, почали з'являтися ще за пару місяців до початку війни. В Україні побудують завод із виробництва турецьких безпілотників. Про це домовилися керівники країн. Підприємство зведуть у Київській області. На дрони чекає українізація, бо двигуни до них виготовлятиме Мотор Січ. Це вже, по суті, будуть україно-турецькі байрактари з точки зору технологічного наповнення. Ну і, відповідно, застосовуватись вони будуть в Збройних силах і України, і Туреччини, і тих країн, які будуть вже мати бажання їх придбати. Коли саме побудують завод, в уряді поки мовчать. У грудні 2021 року тодішній спікер Олексій Арестович розповів про запуск виробництва нових важких турецьких дронів «Анка», які мають прийти на заміну байрактарам. Після 24 лютого будівництво, судячи з усього, було зупинено. Хоча влада й розповідає нам про якісь страшно секретні підземні заводи з виробництва дронів, які нібито існують. Вірите в це чи ні, вирішуйте самі. За місяць до повномасштабної війни у ЗМІ з'явилася інформація про будівництво в Україні першого заводу з виробництва дронів у Тернопільській області. І запланували будівництво заводу, що буде виробляти самі байрактари. Новини про це з'явилися за 3 тижні до вторгнення. І ось уже більше ніж 2 роки нам обіцяють, що ось-ось запустять цей завод. У 2023 році уряд інвестував 40 мільярдів гривень у виробництво дронів. Виробництво 1 мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Щоправда, у більшості своїй йдеться про інвестиції в приватний, а не державний сектор. Найліпша, не радянська, а дуже проста, щоб використати дуже швидко, використовувати. Тому ж у 2023 році над виробництвом українських дронів працювало понад 200 компаній. Переважно всі вони приватні. З них 58 компаній отримали держконтракти. За даними Forbes, на кінець 2023 року в Україні виробляються 50 тисяч дронів на місяць. Щоправда, в Україні відсутнє будь-яке підприємство, приватне чи державне, яке могло виробляти великі БПЛА. Тож це все інвестиції в виробництво малих FPV, а зовсім не байрактарів чи шахедів. Для порівняння, з моменту повномасштабного вторгнення до кінця 2023 року Росія запустила 3700 ударних дронів, і це за 1,5 роки. Про таке у грудні повідомив речник Повітряних сил України. Ще близько 3000 дронів Росія випустила з січня по квітень 2021 року. Виходить всього під 7000 ударних БПЛА за 2 з лишком роки з боку Росії. Сюди входять як іранські шахеди, так і їх аналоги, що зроблено в самій Росії. Україна ж заявляє, що може зробити самотужки лише понад 10 тисяч ударних БПЛА за один 2024 рік. Звісно, що в цьому є певні сумніви. Для порівняння, вже розгорнутий російський завод у Єлабузі, за даними Wall Street Journal, має випускати до 6 тисяч дронів камікадзе на рік. Напередодні 2024 року Зеленський заявив, що у новому році українська промисловість має виготовити 1 мільйон дронів. Твердый чёрт. И не просто это я придумаю, или фантазия, или я не хотел бы. Нет.
Это все просчитано. Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Да, ну це ми поборемо, логістику. 1 мільйон ми зробимо. Серйозна цифра. Для її здійснення потрібно виготовляти не менше 2700 дронів щодня, або більше 80 тисяч на місяць. І йдеться тут лише про українське виробництво, без урахування іноземних постачань. Новину про 1 мільйон дронів стали активно коментувати інші чиновники. Так, голова Мінстратегпрому Олександр Камишин прокоментував заяву президента і сказав, що наша країна здатна зробити не лише 1 мільйон FPV-дронів, а ще й додатково виготовити за рік понад 10 тисяч ударних дронів середньої дальності, які можуть літати на сотні кілометрів. І більше 1000 дронів з дальністю понад 1000 кілометрів. І вже на момент грудня 2023 року Україна виробляла 50 тисяч FPV-дронів на місяць. А значить, вийти на 1 мільйон у 2024-му буде нескладно. Виходить, українці вже можуть починати вірити, що незабаром віялові відключення електроенергії почнуться в російських регіонах. Адже ж з такою армією дронів вимкнути прикордонні регіони буде нескладно. Мільйони FPV-дронів зробимо самі, також самі зробимо і десятки тисяч ударних дронів. Ще тисячі надішлють з-за кордону, а ще частину зберемо з регулярних зборів на донати. Як часто, як багато і куди ви особисто донатите? Зазвичай я доначу у фонд Сергія Притули, бо я дуже добре розумію, як тут розпоряджаються коштами на користь української армії. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пішов ще далі. І в березні заявив, що Україна здатна виробляти навіть 2 мільйони дронів на рік. Для цього просто потрібна додаткова фінансова підтримка з боку Заходу. Потужності, мовляв, уже є, просто грошей не вистачає. Правда, незадовго до цього той же Федоров закликав українців збирати дрони у себе вдома. Обождите, кем решено? Мойша не идет, Изя не идет. Кто что решил? Що значить то, що рішив? Голос сказав. Но голос сказал, голос пусть и идет. Но все-таки нашелся один смельчак, который не побоялся поддержать своего царя. Для цього він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук інженерний курс, пройшовши який кожен пересічний українець може навчитися самостійно виготовляти безпілотники. Звісно, якщо він купить всі комплектуючі за власний кошт. Саме таким чином і планують виготовити мільйони БПЛА. Так і да. І тут ми маємо повний безлад у ЗМІ та заявах посадовців, бо вони протирічать одне одному. Ще наприкінці лютого Forbes Україна повідомляв, що лише за січень та лютий 2024 року Україна виготовила понад 200 тисяч безпілотників. Про це заявила заступниця міністра з питань стратегічних галузей Ганна Гвоздяр, яка раніше була директором благодійного фонду Сергія Притули. Виходить, це понад 3300 дронів на день. Українська військова промисловість постає з колін просто на очах. Щоправда, з такими цифрами не згоден головний редактор інтернет-ЗМІ «Цензор.нет» Юрій Бутусов. За його даними, ЗСУ не отримали від держави ті 200 тисяч дронів, про виробництво яких лише за перші 2 місяці заявив Мінстратегпром. На практиці бойові підрозділи, що їх використовують, реально отримують від держави лише близько 5% дронів. Тим часом в Україні насправді вже зробили 1 мільйон дронів. Представниця урядової оборонної платформи Brave-1 30 травня повідомила, що 1 мільйон дронів в Україні вже є. Про існування мільйона безпілотників не знають, мабуть, лише військові. Інакше як можна пояснити їхнє обурення? Така перевага в дронах з нашого боку. Хто сказав, що у нас перевага в дронах? Хто вам таке сказав? Називати офіційно? Да, офіційно назвіть, хто вам таке сказав? Ну, дивіться, президент Зеленський, виступаючи на форумі я ніколи не буду спорити з Верховним. Дивіться, я ніколи не зможу спорити. Ну, по-перше, це мій Верховний головнокомандувач. По-друге, тоді, значить, він знає щось більше, ніж я. 4 мільйони дронів ми можемо виготовляти законтрактовано 1,5 мільйона. Ми можемо виготовляти законтрактовано 1,5. Тобто ми не виготовляємо 4 ще. Виготовляємо 1,5. Скільки виготовляє Росія дронів? Назвіть мені тоді цифру. Я не бачу переваги в дронах. Я бачу перевагу в дронах в своєму підрозділі. Завдяки спільнотам. Це я бачу. Командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» Андрій Отченаш в ефірі телеканалу «Ми Україна» заявив, що Росія має 10-кратну перевагу в дронах. Поговоримо про озброєння противника. Ті дрони, які вони запускають, що змінюється? І чи змінюється, в принципі, щось із їхнім устаткуванням? Мені йдеться і про якість, і про вартість, і, звичайно, про кількість того, що вони посилають. На жаль, воно достатньо змінюється.
Наприклад, ще 2-3 місяці назад противник застосовував по 10 FPV-коптерів, по 20 FPV-коптерів в день тільки на одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж». Тобто це там кожних 15 хвилин міг вилітати FPV-коптер противника, і інколи навіть було важко добігти до туалету через те, що ти не міг зрозуміти, чи добіжиш ти до туалету, чи не добіжиш. Тобто противнику достатньо велика кількість FPV-коптерів, і вони постійно намагаються тебе знищити. Вони його не рахують, тих FPV-коптерів, їм абсолютно на це байдуже. На жаль, в них дефіциту в коптерах немає. Тобто вони розвиваються, на жаль, потрібно визнати, що вони достатньо швидко рухаються в цьому напрямку, але щодо якості їхніх пілотів, то якість їхніх пілотів значно нижча, ніж якість пілотів бійців бригади «Рубіж» і Сил оборони України в цілому, через те, що в нас був достатньо довгий період, коли в нас був дефіцит коптерів, і саме за рахунок цього якість пілотування наших пілотів збільшилась, через те, що коли в тебе обмежена кількість, обмежений ресурс, ти цінуєш абсолютно кожну пташку і хочеш використати її максимально з найбільшим коефіцієнтом корисної дії. Підтверджує ці слова і майор Національної гвардії України. В ефірі «Апостроф ТВ» він заявив про кількісну перевагу FPV-дронів у РФ. Коли говорити загалом про те, яку техніку вони застосовують, яку кількість застосовують своєї живої сили, ви в одному із ефірів сказали про те, що ворог величезні просто кількості застосовує FPV-дрони і дрони зі скидами. Ви відчуваєте, що вони суттєво просунулись вперед, що стосується виробництва і застосування дронів і різних систем безпілотних? Безпосередньо в плані застосування дронів противник, так, він нас переважає. В плані виготовлення вони нас переважають в тому, що вони вже почали виготовляти наземні дрони, не лише шахеди, а й дрони, які можуть виконувати певні бойові завдання і після їхнього виконання повертатися. Так, було зафіксовані дрони, які везли на собі АГС-17, а також були вже зафіксовані дрони для евакуації поранених. Безпосередньо по застосуванню FPV-дронів противник дійсно має дуже велику їхню кількість, він має кількісну перевагу відносно нас, і він не соромиться їх застосовувати. Командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел» наприкінці лютого повідомляв, що з найбільшими виробниками дронів держава досі не уклала контрактів, а їх виробничі потужності завантажені всього на 5-15%. Наші товариші, які зараз на фронті, так само підтверджують таку інформацію. Звісно, завжди можна все списати на ІПСО або на те, що в різних частинах все по-різному. Втім, є частини, в яких дронів, як кажуть військові, більш ніж достатньо. Це частини Прикордонної служби України. Ось у них різних дронів та обладнання вистачає з надлишком. Ці частини на сьогоднішній день, скажімо без перебільшення, є найефективніші. Але і там є деякий нюанс. А нюанс полягає в тому, що перебувають вони на західних кордонах України і борються з ухилянтами. Вчора говорив з хлопцями з прикордонних областей, побратими. Вони розповідають, що підсилують кордон біля Молдови, Румунії, ну і так далі. Просто фантастично. Там сітки, вставки кидають, там путанки, всякі колючки і так далі і тому подібне. Блін, шкода, що в нас на позиціях не можна було так робити. Там, де реально був ворог. Ну, тим не менше. І все частіше і частіше там ці вишки виставляють і так далі. Останнє, коли я говорив з такими прикордонниками, вони розповідають, що у нас дуже проста мотивація. Якщо командир відділення, чи як в них там ці пости діляться, знає, що на твоїй ділянці пройшов якийсь злісний ворог, і ти його не зупинив в сторону Молдови чи Румунії, то ти буквально на другий день відправляєшся на Донеччину, ну, в якусь доблісну 110-ту бригаду. Там вже особливо на тебе розпорядження йде, і, коротше, ви поняли. Так що так от. А, і, до речі, про кількість, там вже зашкварює за 20 тисяч, уявіть собі, що реально ворога нема кому спинити, да? Ну, на страти шалені, а іншого ворога вони спиняють і ніяких сил на це не жаліють. Ви десь чули, щоб ДПСники просили про допомогу, на дрони там скидаються чи ще? Повірте мені, дронів в них більше, ніж достатньо. І з тепловізорами, і датчики руху там, і так далі, і машини такі, щоб для того швидко реагувати, більше, ніж достатньо. Представляєте собі? А пацанам на фронті, блін, ну ви поняли, де реальний ворог.
Пріоритети влади у питанні, який же ворог для них найстрашніший, видно навіть без тепловізора. Та й немає в нас тепловізора. Ми ж не прикордонники. Уявити ситуацію, при якій виробництво українських дронів зможе серйозно обігнати російське виробництво, досить важко. Абсолютно всі дрони потребують мікрочіпів, які поставляються в основному тільки з Китаю та Тайваню. А якщо врахувати той факт, що Китай є важливим стратегічним партнером РФ, то Китай і буде надавати пріоритет тій же РФ. Якщо не з продажу самих чіпів, то у технологіях виробництва. Додайте сюди нещодавні серйозні обстріли генерації електроенергії в Україні, а також відключення тієї ж енергії. І ви зразу зрозумієте, що вийти на рівень виробництва мільйона дронів на рік хоч і можна, але це буде кустарне виробництво малих FPV-дронів. Також варто зауважити, що дрони – це не універсальна зброя перемоги. Самі тільки дрони не замінять артилерію, не замінять авіацію, танки, бронетранспортери та інші види озброєнь. І тим паче не замінять піхоту. Дрони лише доповнюють весь цей військовий арсенал. Тому навіть якщо і здійсниться мрія виконати всі плани і 2 мільйона дронів буде таки випущено, то все ж така їх кількість навряд чи буде перевищувати кількість тих, що вже є в наявності у противника. І навіть коли ми випустимо таку кількість дронів, навряд чи ситуація на фронті значно зміниться на краще. Проте вона зміниться, якщо цього не зробити зовсім. Зміниться на гірше. Перейдемо до військово-морських сил України та спроможності українського ВПК їх забезпечувати. Загалом завдання будь-якого флоту країни полягає в тому, щоб контролювати морські комунікації, захищати берегову лінію від висадки десанту противника, від ворожих обстрілів з моря і таке інше. Загалом це і є та функція флоту, для якої його і створено. Для України, яка з набуттям незалежності стала саме експортоорієнтованою країною, де пріоритет віддається аграрній, рудній та металевій продукції, цей аспект особливо важливий. Адже здебільшого експортна логістика зав'язана на море. Щоб зрозуміти, з чим вона вступила у світову економіку як окрема країна, варто трохи піти в історію формування морської компоненти українського ВПК. Для початку необхідно пам'ятати саму концепцію як просто ВПК, так і концепцію будь-якої галузі промисловості пострадянського простору взагалі. Головна особливість цієї концепції – це тісні зв'язки всіх заводів з усіма іншими заводами, що знаходяться на пострадянському просторі. Жоден промисловий об'єкт не закладався як самостійний, а займав чітко означену роль і ланку у виробничому ланцюжку. Йдеться не лише про сировину чи верстати, а й про кадри та технології. Тоді жодних кордонів усередині Союзу як таких взагалі не існувало. І як продукція з радянської України прямувала до решти 14 республік, так і навпаки. Продукція 14 інших республік прямувала до радянської України. Закономірно, що з надбанням усіма радянськими республіками незалежності всі економічні зв'язки між ними були порушені. І виникла необхідність їх прокладати заново, вже через новостворені кордони, які порізали велику країну на шматки по-живому і порушили взаємні інтереси в економічних, політичних та громадських сферах життя суспільства. Якщо повернутися до військово-морського флоту, на момент 91-го року в Україні було більше дюжини корабельних виробництв різного типу та призначення. На даний момент зупинятися на кожному окремо немає сенсу. У всіх окремих випадках ясно простежується загальна картина, що притаманна всім галузям виробництва по країні загалом. Для наочності ми розберемо найбільші і найцікавіші, а саме Чорноморський та Миколаївський суднобудівні заводи та кузню на Рибальському. За часів СРСР вони виробляли найбільші одиниці флоту, що мали борознити всі морські та океанічні простори. Авіаносці Київ, Мінськ, Адмірал Кузнєцов, Атомний Ульяновськ були продуктами Чорноморського заводу. Ракетні крейсери Москва, Україна, Маршал Устинов, Червона Україна, пізніше перейменований на Варяг, були Миколаївського заводу. Кузня на Рибальському була багатопрофільним виробництвом, що брала участь у багатьох галузях, починаючи від сталеварної та хімічної, закінчуючи виробництвом різноманітного обладнання для окремих областей економіки – нафто, гірничо та інших видобувних сфер. І це ми перерахували тільки найбільші досягнення, а так завод був зав'язаний ще на сотні інших виробів, пов'язаних з морем і не тільки. Наприклад, він займався виробництвом і продукції широкого профілю для армії, такої як автомобілі та різноманітне озброєння для піхоти. А що ж з цими заводами стало зараз? Зі здобуттям незалежності будь-яка необхідність виробляти кораблі нібито відпала, а з цим відпала необхідність і утримувати їх. Весь флот, що знаходився в Чорному морі, за заповітами Шарікова, взяли і поділили між Росією та Україною. Да что тут предлагать? А то пишут, Конгресс, немцы какие-то, голова пухнет. Взять все, да и поделить. Частина, що дісталася Україні, була непомірно великою для тих умов, що склалися, а тому великих і дорогих одиниць флоту було вирішено позбутися.
Авіаносець «Адмірал Кузнєцов», який формально вже було зараховано до складу Північного флоту у 90-му році, незважаючи на заборону президента України Кравчука, покинув територію України і відійшов РФ. Україна отримала авіаносці «Варяг» та «Ульяновськ» у недобудованому вигляді. Вже в 1992 році їх будівництво було заморожено. Атомний «Ульяновськ» тоді ж вирішили розібрати на брухт. А «Варяг» у 98-му році було продано в Китай за $25 мільйонів, де його добудували, доопрацювали та довели до ладу. І тепер він під ім'ям Ляонін став першим авіаносцем китайського флоту та прототипом для будівництва другого такого ж авіаносця. І цей найсучасніший радянський корабель було продано буквально за ціною металобрухту. Для наочності його можна порівняти з вартістю реалізації авіаносця «Адмірал флоту Горшков», що належав Росії. 2003 року Росія продала його Індії за суму в $974 мільйона, а ми лише за $25 мільйонів. При цьому цей корабель менше та простіше за «Варяг». І ще й за умов, що Індія купить у Росії авіагрупу для нього. Тобто, Росія отримала прибутку майже в 39 разів більше, ніж Україна. Якщо повернутися до заводів, то після 91-го року їх діяльність загалом зійшла на нівець. Влітку 92-го року було добудовано останній військовий корабель «Славутич» на Чорноморському суднобудівному заводі. А далі обидва суднобудівні заводи трималися на замовленнях іноземних компаній і займались побудовою танкерів та інших вантажних суден. У нульових роках була проведена остаточна приватизація, і як наслідок на заводах перейшли від будівництва нових сучасних кораблів до примітивного ремонту старих іржавих калош. Вже у 2018 році Чорноморський завод визнали банкрутом. Закономірно, що це призвело до повного розпродажу всього його майна, що відбувся у 2021 році. А у 2020 році банкрутом визнали і Миколаївський завод. Ось так заводи з великою історією в понад 2 сторіччя були буквально знищені в 2000-х своїми ж патріотами. Без єдиного пострілу з боку противника. А ті руїни, що від них залишились, ще довго билися в агонії. Ситуація з Кузнею на Рибальському трохи відрізняється від тих заводів, які ми згадували раніше. Загалом ми маємо чергову жертву українських ефективних менеджерів, але з нюансами. Через ширшу спеціалізацію цей завод мав можливість проявляти себе в багатьох сферах. Завдяки цьому він міг утримуватися на плаву трохи краще. Окрім суднобудування, завод займався ще й литтям сталі та виробництвом бронетехніки та зброї. З приходом незалежності із серйозних його досягнень можна назвати добудову корветів «Луцьк» та «Тернопіль», а також будівництво бойових катерів «Гюрза». Усього катерів було спущено на воду 10 одиниць, 2 з яких у 2004 році було продано Узбекистану. Інші 7 були зроблені в період 2012 по 2019 роки в рамках замовлення Міноборони на 20 штук. Це замовлення так і не змогли повністю виконати. Останній, 10-й катер, який було спущено на воду та який носить пам'ятне ім'я Буча, було прийнято до складу ВМФ у травні 2023-го. Все це під фанфари і крики про плани створення річкового флоту. Кузня на Рибальському довго ходила по руках різних ефективних власників. Вона була у власності Порошенка та Кононенка, а пізніше Тігіпка. З 2017 року кузня стала постійним фігурантом новин, що викривають та висвітлюють різні корупційні схеми. Завищені ціни на виробництво, присвоєння директорами виділених грошей на замовлення, нереальні терміни поставок, невідповідність технічним вимогам продукції, іншими словами, весь джентльменський набір. І як результат маємо відкриту справу про банкрутство наприкінці 2022 року. Внаслідок чого 2023 року завод купила компанія Concord Capital Ігоря Мазепи. А площу заводу планували використати під житлову забудову. Що буде із самим заводом, не ясно. Ось він, успіх і ефективний менеджмент. Виникає закономірне питання, чому ж такі важливі суб'єкти промисловості під час війни беруться не до фонду держави, а розпродаються якимось лівим бізнесменам? А ці бізнесмени відкрито висловлюють плани про житлову забудову на території промислового підприємства. І це замість того, щоб відновлювати, модернізовувати та розширювати виробництво. Чому наприкінці першого ж року цієї ж самої війни було допущено банкрутство стратегічного військового об'єкту та проведено подальший розпродаж його активів невідомо кому і невідомо з якою метою? А Україна точно переможе у цій війні, якщо так буде обходитися зі своєю промисловістю, тим паче стратегічною. Щоб глибоко не вдаватися в опис кожної з таких історій українського успіху, показово розберемо історію одного корабля – крейсера «Україна», або, як він називався раніше, «Адмірал флоту Лобов».
Зверніть увагу, яка ж все ж таки показова назва була визначена для цього корабля. Та для такої ж показової притчі, що ви зараз почуєте. Притча починається у 1984 році, коли крейсер було закладено на Миколаївському суднобудівному заводі. 90-го був спущений на воду, 93-го був готовий на 75% і в такому вигляді перейшов до складу ВМС України. У тому ж таки році Україна планувала з Росією зробити деякий обмін, а саме крейсер на декілька фрегатів. Сторони так і не дійшли домовленості, оскільки Україна вимагала 3, а Росія пропонувала лише 2. Врешті-решт ми отримали ось що. Крейсер так і залишився стояти біля причалу Миколаївського заводу в недобудованому вигляді. Простояв там рік, потім другий, третій, четвертий. Загалом простояв він так 5 років. 98-го року у Міністерства оборони з'явилася ідея просто розпиляти крейсер на метал. Але втрутився президент Кучма і своїм вольовим рішенням ухвалив постанову виділити фінансування розміром близько $24 мільйонів на реанімацію корабля. Наказав відновити будівництво і навіть поселити туди особовий склад. Через 6 років, у 2004-му, гроші закінчилися, будівництво заморозили, а персонал відправили додому. Варто врахувати, що весь цей час крейсер не тільки не приносив ніякої користі державі, а був величезним тягарем на шиї української економіки. Щороку потрібно було виділяти близько $1 мільйон на його обслуговування, ремонт та утримання в належному стані. Повернемося до будівництва крейсера, а точніше до його відсутності. До 2010 року в кабінетах зрозуміли, що толку з крейсера не буде, і почали думати, куди його можна сплавити. Росія знову проявила інтерес, але не впевнено. Торги йшли подібно до маятника. То поступала пропозиція «візьмемо як є, тільки задарма», а потім знову пропозиція «купимо за 1 мільярд рублів». Таку ціну пропонувала Росія в 2013 році. Досягти угоди знову не вийшло через відомі події 2014 року. І крейсер «Україна» очікувано перетворився у нікому не потрібне гидке каченя. Далі були плани у 2015-му виставити його на продаж. У 2017-му плани розібрати на металобрухт. Також у 2017-му з'явились плани Укроборонпрому добудувати його, якщо грошей дадуть. Був указ Порошенка про розпил на брухт у тому ж таки 2017-му, але фінансування не виділили. А далі була заява Зеленського 2019 року, уже про неприпустимість його розпилу на брухт. Це робота, яка вже ведеться. І ось 2024 рік. І що ми маємо із крейсером? Та нічого нового. Цілих 20 років крейсер як стояв, так і стоїть біля причалу. І не зрозуміло, що з ним робити, адже він не потрібен вже нікому. Не те, що він за кордоном не потрібен. Він і на батьківщині геть нікому не здався. Україна нікому не потрібна. Іронічно, чи не так? Декілька слів скажемо про беки, тобто безекіпажні катери. Дані пристрої досить універсальні і можуть виконувати різні завдання, починаючи з патрулювання та розвідки, закінчуючи використанням їх в ролі камікадзе. Україна має на озброєнні деякі види беків, зокрема Sea Baby, Remus 100, Magura V5. Останні, як нам заявляють, є продуктом українського виробництва. Саме морськими дронами і тільки ними зараз Україна та її ВМФ представлені в морі. Оскільки весь український флот був або розпроданий ще до війни, або знищений внаслідок злочинної приватизації. З одного боку, всім зрозуміло, що використовувати в морських баталіях безекіпажні катери – це раціональне рішення. Якщо немає можливості змагатись з противником на рівних, будь-то танки, літаки чи кораблі, то завжди можна придумати відносно дешевий і простий вихід з положення, щоб мати хоч якусь змогу знищувати техніку противника. Так, наприклад, вчинили з танками. На них усілякими кустарними засобами намагаються вчепити саморобні пристосування, щоб хоч якось захиститися від FPV-дронів. Так само це працює і з кораблями. Закономірно виникає питання, скільки таких морських дронів зможе надати армії та українська промисловість, що залишилася. І враховуючи всю ту інформацію, що нами була озвучена раніше, всім стає ясно, що це питання дуже насущне та злободенне. Все нинішнє українське виробництво, яке є в наявності, не в змозі зробити достатньо навіть FPV-дронів, хоч деякі умільці збирають їх навіть в гаражах. Якщо потрібен якийсь виріб, який не може бути виготовлений в умовах особистого гаража, то він або створюється з нуля в конструкторських бюро, що якимось дивом вціліли від тотального розгрому під час приватизації, або його випуск лише ледь-ледь налагоджується на руїнах та залишках колись такої значної, вагомої, потужної та могутньої індустрії колишньої УРСР.
І це не стільки наша особиста думка. Такі самі думки висловлює всесвітньо відомий журнал Forbes. На початку повномасштабної війни Іван, співробітник Верба, компанії з виробництва дронів, робив невелику кількість франкен-дронів для ЗСУ. Зараз потужності дозволяють випускати 5000 FPV-дронів на місяць. Майбутня індустрія дронів починалася з кустарного виробництва ентузіастами із відповідними навичками. Вони хотіли допомогти війську. Офіційна влада з прохолодою поставилася до ідеї витрачати гроші і зусилля на внутрішню індустрію безпілотників, враховуючи високу необхідність у виробництві традиційних засобів ведення війни. Утім, навіть збільшення українського виробництва безпілотників не вирішує проблему з мікрочипами, без яких їх неможливо виробляти. Китайські напівпровідники дешеві, вони неякісні і їх масово скуповує ворог. Тайванські, американські, канадські чи європейські якісніші, у кілька разів дорожчі за китайські. Іван сказав Wired, що українські виробники дронів використовують 40-80% саме українських компонентів. І він очікує, що за 6 місяців українські компанії вироблятимуть майже все для українських безпілотників. Ось ми й бачимо, що все псевдовітчизняне виробництво насправді уявляється простим цехом, де збирають з імпортних комплектуючих. І не більше того. Завдання такого виробництва полягає в тому, щоб за допомогою викрутки та якоїсь матері зібрати всі імпортні деталі і компоненти докупи. А потім з цієї купи вийшло щось таке, на що можна подивитися без сліз. Звичайно, іноді трапляється і так, що до виробників потрапляє частина деталей вітчизняного виробництва. Таке трапляється дуже рідко і тільки дякуючи збігу різних щасливих обставин. А ось що Україна дійсно зробити не може, навіть з допомогою викрутки, так це електроніку. А електроніка – це найголовніше. Ні системи управління, ні системи навігації, ні банальні напівпровідники, ні мікросхеми, нічого з цього не може бути виготовлене кустарно, самотужки, по-місцевому. А українська промисловість такими технологіями вже давно не володіє. Тому зараз цих складових нема і найближчим часом не буде. Суть же дронів полягає не в тому, щоб десь вибухнути за просто так. Основна суть дронів полягає в тому, щоб цей вибух стався саме в конкретному місці і в конкретний час. А без електроніки це зробити неможливо. Тому, як тільки раптом виникають якісь навіть найдрібніші проблеми із закупівлею та постачанням імпортної мікроелектроніки, все вітчизняне виробництво дронів та іншої техніки відразу зупиняється, випаровується і зникає. Така сама ситуація вимальовується з беками, що за фактом є банальними гідроциклами, які начинені вибухівкою. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що з військовим суднобудуванням, з погляду ринку, ситуація закономірна і абсолютно логічна. Україні у спадок дістався надпотужний військово-промисловий комплекс, що був необхідний для такої величезної держави, як СРСР. А для самої України він виявився аж надто надмірний. Отже, було прийнято рішення позбавитися дорогого флоту. Як тільки ми втратили флот, так відразу відпала потреба мати розгорнуті виробництва щодо його обслуговування. Це, в свою чергу, призвело і до їх занепаду. Але можливості вищезгаданих заводів не обмежуються виробництвом одних тільки військових кораблів. Функціонування цих заводів дає чудові можливості виробляти і цивільні суда. Ці кораблі та судна могли б постачатися як на внутрішній ринок, так і на експорт. Останній момент особливо важливий для незалежної України. У нас майже вся участь у світовій економіці на даний момент складається не з експорту високотехнологічних зразків машинобудування, не з передових, інноваційних, прогресивних, наукоємних та ультрасучасних виробів продвинутої індустрії. А скотилася наша участь до примітивних товарів аграрного та видобувного сектору. Та реалізація навіть цих доморощених, безхитрісних, невигадливих товарів неможлива без морської логістики. Таким чином, можемо зробити висновок, що сумна ситуація щодо вивезення ресурсів, яка потребує залучення іноземних компаній для перевезення, нездатність захистити навіть той самий зерновий коридор під час війни, неможливість ремонтувати та відновлювати рухомий склад флоту і таке інше – все це є наслідком грабіжницької приватизації, наслідком господарювання новоявлених ефективних менеджерів, наслідком розгулу корупції, безвідповідальності та непомірної жадібності чиновників та ще багатьох інших негативних факторів, які прийшли до нас разом з капіталізмом і капіталістичними відносинами. Всі ці фактори і спричинили до руйнування колись великої і могутньої промисловості країни та її суднобудівної галузі зокрема. Тенденції до відродження промисловості зовсім не проглядається. І навіть на могутні беки, що нібито повернуть ситуацію на користь України в морі, розраховувати не доводиться. Дехто заперечить,
Наш обсяг морського експорту досяг довоєнного рівня. Це ж явне досягнення українських збройних сил в морі. І все це завдяки морським дронам. Здавалося б, так воно і є. Дійсно, та шкода, що беки завдали противнику, серйозна. І заперечувати це безглуздо. Проте є одна деталь. Враховуючи різноманітне ракетне озброєння, що є у обох сторін, прямої необхідності плавати за кожним окремим судном немає. Для сучасних повітряних комплексів Чорне море – це не більше ніж калюжа, через яку ракети, не кажучи вже про авіацію, перелітають без жодних проблем. Підтвердженням цього можуть бути численні обстріли тієї ж Одеси за допомогою комплексів «Онікс», «Шахедів», Х-22 чи «Калібрів». Приписувати відновлений експорт української продукції до заслуги лише беків та СБУ, ГУР чи когось ще наївно. Наважимося припустити, що це результат не ефективності беків, а політичних ігор, де союзники України заплющують очі на обхід санкцій з боку РФ через Турцію та інші країни і роблять вигляд, що не помічають тіньового флоту танкерів. А безперешкодно вивозити продукцію України дає змогу вже сама Росія. І ситуація складається така. РФ за особливого бажання все ж таки має можливість відрізати морський експорт України. Їм для цього навіть не треба виходити з бухти Севастополя. Більше того, навіть кораблі не потрібні. Достатньо просто атакувати протикорабельними Х-22 та «Оніксами» не сараї та підстанції в Одеській області, а суховантажні судна, або застосувати вже російські беки, які в Росії теж є, і які вже навіть атакували міст у Затоці. А відбити таку атаку Україна банально нічим не здатна, бо в Україні свого флоту немає. А корінь зла, насамперед, як не дивно, лежить зовсім не в корупції у військовій сфері, а у знищенні чорноморського пароплавства. У 91-му році Україна стала володарем однієї з найбільших у світі, а за деякими даними найбільшої, торговельної флотилії. Вона налічувала 360 одиниць суден різноманітного призначення. Вони ходили у всіх морях та океанах і мали контракти з країнами всього світу. Так, наприклад, газовози працювали з підрядниками США, заробляючи по 1,5–2 мільйони доларів чистого прибутку за двомісячний рейс. Інші теж приносили чималий дохід до державної казни, виконуючи свою рутинну роботу. Зі здобуттям незалежності нова влада ці кораблі поступово або розпродавала, або виводила з української юрисдикції до різних офшорних зон, або банально різала їх на металобрухт. Тут відразу потрібно сказати, що до знищення цього пароплавства доволі приклав свою ведмежу лапу тодішній мер Одеси Едуард Гурвіц. Маючи тісні зв'язки з мафією та не нехтуючи ніякими методами, він творив, що хотів, і ніхто йому слова поперек сказати не міг. І ось уявіть себе на місці людини, яка має необмежену владу, а під боком у неї плаває безхозний флот у кількості понад 300 вимпелів. І що з цим флотом робити? Відгадайте з одного разу. Правильно, флот почав потихеньку зникати. Українські атланти на чолі з Гурвіцем винайшли дуже цікаву схему. В якомусь закордонному банку, бажано, щоб банк був маленький, маловідомий і в самій непрезентабельній країні, десь третього світу, брався кредит. Частіше за все ці банки відкривали українські підприємці самостійно або через прокладки. Брався кредит на сміхотворну суму – від 3 до 5–7 тисяч доларів під заставу судна. Немає значення якого, хай навіть найбільшого. Кредит брався, назад не повертався. А що ж з кораблем, який під заставою? А нічого, все по закону. Коли такий корабель заходив у якийсь закордонний порт, його там арештовували за борги і відправляли до банку, що видав кредит, в якості компенсації. Шикарний план, шеф. І усі в шоколаді. Банк повернув борг. Уявляєте, банк видав кредит на 3 тисячі доларів, а отримав корабель, що коштує мільйони. Чиновники з невинними лицями відчитались. Мовляв, ми ж не винні. Ну забрали корабель за борги. А ми при чому? За такою схемою за кордоном опинилась майже половина Чорноморського флоту. За неперевіреними даними, круїзний лайнер Іван Франко пішов за ті самі 3 тисячі доларів. Уявляєте красу польоту? Це навіть епічніше, ніж продаж авіаносця за 25 мільйонів. Там хоч сума з 6 нулями була. За скільки пішли інші суда, можемо тільки гадати. Частина пішла за кордон за віртуальні кредити, інша до Індії на метал, більш офіційно. Разом зі знищенням українського судноплавства і втрати замовлень стала стагнувати і суднобудівна промисловість, а за ними і військово-морський флот. Адже з військово-морського флоту таким чином було знято завдання охорони комунікацій. Україна перестала бути морською державою.
Разом з тим перестала бути і військово-морською державою. Остаточно та безповоротно за сучасних соціально-економічних та військово-політичних умов. Найболючіша тема для українських військових – боєприпаси. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. В Україні й досі існує кілька заводів з виробництва боєприпасів, які ведуть свою історію ще з часів Російської імперії. Донедавна ці заводи виготовляли снаряди для артилерії та патрони для стрілецької зброї. На сьогодні в Україні є декілька крупних підприємств. Серед них корпорація «Таско» та Шосткинський казенний завод «Імпульс». Корпорація «Таско» заснована в 1995-му на базі кількох ще радянських підприємств. Компанія виробляє боєприпаси для артилерії та важкої стрілецької зброї, а також для систем наведення вогню. Основними видами боєприпасів є патрон 23 мм, 30 мм, снаряди 90, 100 мм, 100 мм для МТ-12, 122, 152, 155 мм, а також боєприпаси ВОГ-17, ВОГ-25, ТБ. Що цікаво, компанія постачає товари за кордон. Наприклад, снаряд 90 мм йде виключно на експорт, бо бронемашин з такими снарядами в Україні немає. «Таско» також ремонтує ці снаряди. За заявами компанії, у них є певні технології, що продовжують життя боєприпасів. А коли продовжити не вдається, тоді намагаються утилізувати і повторно використати. Коротше, безвідходне виробництво. Можна сказати, що справи у «Таско» йдуть дуже непогано, компанія нарощує об'єми. У 2018 році вона стала виробляти снаряди ОФ-5, боєприпаси 40 і 30 мм для підствольних гранатометів та 23 мм для автоматичної гармати. Щоправда, зараз ми не знаємо, скільки саме виробляє компанія, та чи може вона задовольнити потреби армії. Щодо фінансів, хоч інформацію і приховують, у нас все ж таки є одне число – 56 мільйонів гривень виручки за 2023 рік. Сума немаленька. Якщо ми знаємо вартість боєприпасів, можна приблизно уявити об'єми виробництва. І ці об'єми аж ніяк не покривають величезні потреби ЗСУ. Добре, тут зрозуміло. А як справи з заводом «Імпульс»? Ну, власне кажучи, ніяк. На момент серпня 2024 року завод не працює, бо його пошкодила російська ракета. Взагалі, «Імпульс» – найдавніше з оборонних підприємств України. Він був заснований ще за Миколи І, а саме в 1848 році. До війни він успішно виробляв запасні частини та деталі, капсули, порох, вибухові суміші та інші елементи, що необхідні для боєприпасів. Також серед його продукції такі важливі вироби, як електродетонатори, тортилові шашки, сірники та феєрверки. Особливість цього заводу полягає у тому, що він практично не постраждав від приватизації, бо одразу ж після незалежності його передали Міністерству оборони. Утім, це не означає, що його було врятовано. Завод, як і більшість підприємств України, постійно ставав фігурантом корупційних скандалів і не тільки. З 1999 по 2014 рік на заводі сталося 7 вибухів. «Імпульс» кожного разу отримував чималі збитки. Але найбільш жахливе, що катастрофи призводили до травм та навіть смерті робітників. Як правило, за вибухами на військових складах і на заводі стояли незлісні російські спецслужби. Вибухи підлаштовувалися тими, хто хотів вкрасти та лишитися непоміченим. Як, спитаєте ви? Схема проста та елегантна. Боєприпаси продаються куди-небудь за кордон, на складі трапляється вибух, боєприпаси списуються. Так ведь кражи не будет. Все уже украдено до нас. Попри загальну корумпованість, положення «Імпульсу» значно краще, ніж у багатьох подібних підприємств. Як ми сьогодні вже згадували, його дохід у 23-му сягнув ледь не 2 мільярдів. Це у 4 рази більше, ніж у 2022-му. Але слід звернути увагу на один цікавий момент. Причину такого шаленого успіху важко пояснити і важко десь відшукати, навіть якщо вивчати офіційну документацію. Так, приховати факти стало можливим тільки тому, що більшість операцій робилася поза тендерами та поза офіційними контрактами. З цифри у 2 мільярди можна припустити, що Міноборони напряму чи через посередників закуповувало чимало різноманітних боєприпасів для гранатометів та артилерійських підривачів. Завдяки цьому завод у Шостці посів 2-ге місце в країні серед тих, хто виробляє вибухові речовини.
Перше ж місце посідає хімзавод у Павлограді, який виготовляє ракетне паливо для ракет РЗСВ «Вільха», а також інші реактивні снаряди. Іронічно, що з часів, коли тоталітарна імперія Радянського Союзу пала, сам завод деградував настільки, що займався здебільшого утилізацією своєї ж продукції. Аж поки раптом, після 2014 року, держава різко не згадала про ракетну програму та не почала несамовито вкладати інвестиції в його розбудову. На жаль, це не врятувало підприємство. Красномовно звільнили 687 спеціалістів у розпал пандемії, що спровокувало локальний скандал. Аж цілий міністр МВС, той самий Аваков, приїжджав і запевняв, що ракетній програмі бути. А щоб сказані Аваковим слова не виявились марними, оголосили про набір нових 540 працівників. 100 працівників по дорозі загубили, але це ж дрібниці. І попри гучні заяви, держава не поспішала давати тендери на «Вільху». Ішло літо 2021-го, до війни залишалось півроку, а ОПК простоює. І справді, тоді велике будівництво було не на часі. Тільки з початку вторгнення влада згадала про хімзавод. Відразу ж виручка зросла більш ніж у 4 рази, та більше ніж у 7 разів, якщо порівнювати з сумнозвісним 2022-м. Не тільки наші державні мужі згадали, що у нас є ОПК. РФ поцілили ракетою у завод влітку 2023-го, і є дані щодо атак уже в цьому році. Одним словом, і наше, і російське керівництво робить усе можливе, щоб тільки про воєнно-хімічний сектор ми могли не турбуватися, бо його просто не буде. Боєприпаси дають союзники. Та тільки ось незадача. У них самих виробництво розгортається в рази повільніше і дорожче, ніж у Російській Федерації. Водночас РФ втричі швидше та вчетверо дешевше виробляє артилерійські снаряди порівняно з США та країнами ЄС, пише Sky News з посиланням на аналіз консалтинговою компанією Bain & Company. Вартість виробництва артилерійських 152-мм снарядів в Росії коливається в районі $1000 за одиницю. Натомість середня вартість снарядів, які виробляються в Європі та США, становить від 4 до 5 тисяч доларів за одиницю. І серед усіх цих успіхів та невдач є ще одна невеличка така деталь. Про неї відверто розповів президент корпорації Таско Валерій Павлюков у своєму інтерв'ю від 2018 року. Також однією з проблем, якою варто було б зайнятися, є відсутність виробництва спеціальної хімії, порохів вибухових речовин. У зв'язку з політикою попередніх років ми втратили виробництво гексогену, октогену, авіаційних балістичних порохів. Тобто, можна сказати, що виробництва спеціальної хімії в Україні немає. А закупівля цих складових всіляко перешкоджає не лише підприємствам, а й банкам, які відмовляються пропускати платежі, що відносяться до таких ось закупівель. Тому питання про імпорт необхідних складових з Європи має бути вирішене на законодавчому рівні, оскільки країни Європи просто не дають дозволу на їхнє постачання в Україну. В Україні не виробляється порох, він постачається за кордону. Та чому країни ЄС не поспішають ділитися? Вони не бажають нашої перемоги? Вони нас зрадили? Все набагато прозаїчніше. Вони забезпечують замовленням насамперед своїх виробників. І навіть не зважають на те, що виробництво снарядів в країнах ЄС не може задовольнити весь попит. А українці, хоч і виготовляють боєприпаси швидше та дешевше і можуть покрити свою нестачу, все ж таки не отримують сировини. Бо Євросоюз забезпечує роботу насамперед членів самого Євросоюзу. І тут теж усе просто. Вже минулого року світ і зовсім зіткнувся з дефіцитом порохів. І постраждали в першу чергу українські зброярі, яких взагалі посадили на суху пайку. Перейдемо до богів війни, до артилерії. З часів СРСР в Україні були великі підприємства із виробництва артилерійського озброєння. Такі, наприклад, як Шепетівський ремонтний завод та Харківський тракторний завод. Почнемо з Шепетівського ремонтного заводу. Цей завод заснували у 41-му році напередодні війни в Новочеркаську як артилерійський склад. Потім, коли війна закінчилася, його перенесли до Шепетівки. Підприємство було створено в основному для ремонту та модернізації військової техніки, зокрема артилерії. Після здобуття незалежності завод передали Міністерству оборони. На деякий час завод перейшов на виробництво товарів масового попиту. У 2003-му підприємство потрапило під удар розпродажу власності, через що втратило частину потужностей. Робити грабунковий розпродаж дозволила сама Верховна Рада. Наконец-то дождались.
Навіть незважаючи на ці руйнівні дії, вже у 2009-му на заводі провели першу велику модернізацію, а саме конверсія БМ-21 «Град» у «Бастіон-01», а потім і в «Бастіон-02» та «Бастіон-03». Потім через війну на Донбасі замовлень стало дещо більше. Заводу довелося ремонтувати та модернізувати такі види техніки, як САУ-2С3 «Акація» та 2С1 «Гвоздика», зенітки ЗУ-23-2, гармати 2С7 «Піон» та БМ-21 «Град». На початку заводу довелося займатися свого роду некромантією. Вони відроджували радянську техніку, яка знаходилась на базах зберігання, які вже давно перетворились на сміттєзвалища. З другої половини 10-х років завод розпочинає розробку таких систем, як РСЗВ «Верба» та «Берест». Якщо перша пішла на озброєння, то друга існує лише в одиничному екземплярі. Однак вже у 2018-му на основі БМ-30 «Смерч» було створено вітчизняну вундервафлю «Вільха». Її особливість у тому, що «Вільха» може вражати цілі на відстані 60-120 кілометрів. На озброєння вона надійшла у 2019-му, і наразі вже виготовлено близько 50 одиниць цієї техніки. У тому ж році розпочалася розробка модернізованої версії «Вільха-М», яка вже стріляє на 150 кілометрів. На цьому модернізація «Вільхи» не закінчується. Українські інженери постійно намагаються вдосконалити її. Шепетівський завод випустив ще одну вундервафлю, яка є модернізацією радянської БМ-27 «Ураган» під назвою «Буревій». Перші прототипи з'явилися ще 2020 року, повноцінне виробництво почалося лише у 2022-му. Особливістю цієї установки є те, що вона стріляє вже на 65 кілометрів, на відміну від радянських 35, новими боєприпасами «Тайфун-2». Проте на даний момент відчувається гостра нестача цих боєприпасів. І якщо ви пам'ятаєте історію хімзаводу у Павлограді, який їх і виробляє, то ви знаєте чому і хто у цьому винний. Все ж Україна нарощує виробництво буревіїв. Головна відмінність буревія та вільхи від своїх радянських пращурів полягає у тому, що вони мають нові системи наведення та управління вогнем. А підвищена точність стрільби робить ці системи аналогом широко розрекламованого «Хаймерс» і певною мірою дозволяє вирішувати завдання тактичної авіації, у чому ЗСУ відчувають гострий дефіцит. Закінчимо розбір цього підприємства його економічною оцінкою. Дохід за 23-й рік становив більше мільярда гривень, а за позаминулий рік – усього 800 мільйонів гривень з гаком. Багато це чи мало в плані виготовлених машин сказати важко, оскільки ціна за одиницю комплекса нам невідома. Наприклад, Forbes каже, що ціна ракети до Вільхи починається від $300 тисяч. Тобто щонайменше 12 мільйонів гривень за ракету, якщо цю цифру приємно округлити. І це ми говоримо лише про 100 ракет, які були випущені заводом за 23-й рік. До відома напередодні війни на складах, за словами екс-главкома Руслана Хомчака, було лише 97 снарядів. Боєкомплект однієї установки – 12 снарядів. Отже, в розпорядженні ЗСУ 8 боєкомплектів, тобто на 1-2 залпи батареї. І цей генерал, який кудись зник, коли його замінили на відомого всім пана Залужного, ще й лобіював скорочення витрат на Вільху і припинення її виробництва. При цьому, якщо судити з історії в Павлограді, його накази таки виконували. І що ж в результаті? У Фінляндії, населення якої в 6 разів менше України перед війною, GMLRS снарядів було більше, ніж 2000 одиниць. А в Україні? Про США і КНР взагалі мовчимо. Там взагалі немає сенсу щось порівнювати з нами. Математика. Ось головний ворог переможного образу українського ВПК. Наступним у черзі йде КБ «Артилерійське озброєння». Основним напрямком роботи цього завода є розробка та виробництво артилерійської та стрілецької зброї, а також боєприпасів до них. Конструкторське бюро було створено у 1986-му під назвою КБ-86 на базі заводу «Більшовик». Потім воно багато разів перейменовувалося та перероблялося за незалежності, і у 2006-му набуло сучасного вигляду. На даний момент КБ вже створило такі види озброєння, як автоматична гармата КБА-2 та КБА-113, гладкоствольна танкова гармата калібру 125 мм КБА-3, гаубиця КБА-27 калібру 152 мм, яка є аналогом радянської гаубиці 2А61, міномети КБА-118 та КБА-48М, гармата для зенітної зброї КБА-40 і так далі.
Окрім цього, у 2019 році КБ також почало виробляти стволи для міномету 2Б9 «Волошка», що значно спростило їх виробництво. На даний момент КБ здебільшого виробляє автоматичні гармати для бронетранспортерів, танків та вертольотів. Слід зазначити, що навіть тут не обійшлося без своєї ложки дьогтю. КБ теж було замішане в корупційних скандалах. У 2015-16 році на цьому підприємстві випускали покращені радянські танкові гармати під маркою нових модернізованих українських установок КБА-3. На жаль, за останні часи на сьогодні, з відомих причин, виробництво потерпає від нестачі високоякісної збройової сталі та технології її обробки. Через це сучасні українські стволи мають відносно невеликий ресурс. А тому заповзятливі підприємці взялися продавати старі пофарбовані танкові гармати під виглядом нових. Що твориться у КБ зараз? Прямо перед війною директора КБ Вадима Штепенка оголосили у розшук. А от у цьому році справу вже закрили, бо минули строки давності. А чому ж і при так маленьких обсягах виробництва наш ОПК постійно спотикається об корупцію, яка забирає останні копійки? Навряд чи ви вже будете питати у влади після такої новини. По суті, сума у 400 мільйонів виторгу говорить, що справи далекі від тріумфу, хоча від початку війни доходи і зросли вдвічі. І закінчуємо наш список навіть не підприємством, а цілою самохідною установкою, а точніше САУ 2С-22 «Богдана». Це українська гордість та вундерваффе, яку розробили у 2018 році. Самохідна гаубиця має ствол калібру 155 мм, спеціально створений під снаряди НАТО та встановлена на шасі КРАС або чеської Татри. Розробили її на Краматорському заводі важкого машинобудування за підтримки корпорації «Таско». Влада заявляє, що це суто українська САУ, аналогів якої немає і яка створена лише з українських деталей. Незважаючи на проблеми під час випробувань, до квітня цього року вже було налагоджено виробництво обсягом до 10 штук на місяць. Перевага цієї САУ у тому, що вона може стріляти снарядами виробництва країн НАТО. В поточних умовах це великий плюс. На відстань 40-42 кілометри. Богдана набагато дешевше за Цезарів та Крабів, що дозволяє ЗСУ швидше та економніше поповнювати втрати у власній сучасній артилерії. Обсяги виробництва установки можна порівняти із західним постачанням, тому запуску виробництва САУ «Богдана» без жартів можна назвати великим успіхом українських зброярів. Утім, навіть таких обсягів виробництва «Богдани» зовсім недостатньо для покриття потреб ЗСУ в артилерії. Покрити озвучену колишнім главкомом потребу в 500 гаубиць українська промисловість не може жодними силами. Після розмови про армію варто поговорити, як не дивно, про стан залізниць. Здавалося б, де війна, а де залізниці? Однак війна – це в першу чергу логістика. Переміщення великих мас людей, техніки, боєприпасів, продуктів харчування та іншого, що необхідне армії. Найефективнішим наземним транспортом була і залишається залізниця. Тому зброя перемоги – це насамперед розвинена мережа залізниць, якою в нашій країні управляє державна корпорація «Укрзалізниця». Ще наприкінці 2021 року тоді новоспечений міністр інфраструктури Олександр Кубраков коротко і в похмурих тонах описував ситуацію з господарською частиною УЗ. Міністр зазначив, що з 27 тисяч кілометрів мережі головних колій термінового ремонту потребують 9 тисяч. Крім того, 53% залізничних колій не електрифіковані, а рухомий склад, цитата, по суті просто металобрухт. Ступінь зносу рухомого складу – 90% потягів потребують заміни чи ремонту. Така сама ситуація з локомотивами. Електропотяги вже на 90% по суті просто металобрухт. Інфраструктура в такому самому стані. Провали планових ремонтів. З 2012 по 2020 рік взагалі майже нічого не відбувалося. Якщо говорити про електрифікацію, то в період з 2012 по 2020 рік електрифіковано усього 23 кілометри. Ми в цьому році робимо в 2 рази більше. Укрзалізниця переважно використовує електровози, що носять тоталітарне ім'я Володимира Леніна серії ВЛ-11 і ВЛ-10. До речі, це не остання лінійка радянських локомотивів. Вона надійшла в серійне виробництво якраз тоді, коли Юрій Гагарін здійснив свій перший політ у космос. І хоча псевдопатріоти завзято намагалися замінити усе радянське своїм, українським,
До 2014 року Україна не виробляла локомотиви. У 2013 році керівництво УЗ планувало закупити у Луганськ тепловоз 300 локомотивів. Тодішній міністр інфраструктури заявляв, що аби почати виробництво на луганському підприємстві, треба багато попрацювати. Локалізація одразу буде близько 30%, а до 2015 року локалізація локомотивів постійного струму досягне 90%, а локомотивів змінного струму – близько 65%, ділився планами пан Козак. Міністр при цьому наголосив, що до етапу пікової локалізації виробничого ланцюжка близько 20 підприємств України мають збільшити свою продуктивність у 2-4 рази. Але після подій 2014 року нові володарі міністерств вирішили не ускладнювати собі життя думками про розвиток вітчизняного виробництва. А тому просто закрили потребу в тяговому складі за допомогою великих друзів із General Electric. У 2016 році Кабмін підписав із General Electric Transportation договір про стратегічне партнерство. У навантаження до партнерства додавалося 30 американських локомотивів на умовах фінансового лізингу. А рухомий склад тим часом не молодшав. І чиновники Укрзалізниці знайшли якнайлегше рішення. Вони просто подовжили строк служби цих неефективних, негарних та несучасних, тоталітарних, але таких потрібних радянських електровозів. У 2019 році Мінінфраструктури погодило ще одну партію машин у кількості 40 штук. При цьому американські постачальники категорично відмовилися використовувати підприємства Укрзалізниці як бази виробничої потужності. Проте General Electric частково співпрацювала з приватним Крюківським вагонобудівним заводом. Такий вибір пояснили тим, що підприємство спеціалізується переважно на ремонті, а не виробництві. До того ж, низка ремонтних заводів УЗ, за словами представників компанії, просто в незадовільному стані. Їм був важливий досвід виробництва. Нехай навіть Крюківський ніколи не виробляв саме локомотиви. Парадоксально чеканно підсумував тоді директор з інвестиційної політики і стратегічного розвитку УЗ Антон Соболевський. Власне, існують сумніви у здібностях КВСЗ виробляти чи навіть локалізувати виробничі процеси, на що прозоро натякає свіжий каталог продукції. Якщо уважно подивитись на цей буклет, то ви самі побачите, що на обкладинці є будь-що, окрім самих тепловозів. Відомо, що через війну навантаження на залізницю зростає. Як добре, що прямо перед війною Франція пообіцяла нам 130 локомотивів. Про це прозвітував Зеленський 8 лютого 2022 року. За словами президента, сьогодні фіналізували домовленості та перевели у практичну стадію реалізації низку проєктів. Постачання 130 локомотивів компанії Alstom на суму 900 мільйонів євро та постачання 370 одиниць пожежно-рятувальної техніки на 300 мільйонів євро. Та з початком війни про цей великий проєкт навіть перестали згадувати. А потреба так само нікуди не ділася. У квітні 2024-го Укрзалізниця домовилась закупити 40 американських тепловозів у кредит на суму $156,6 мільйонів. Проте поки що договір так остаточно не оформлено. Оформити планується до кінця поточного року. А як щодо ремонту залізничного полотна? Як щодо будування нового? Пролити світло на це питання може законопроект номер 0202 про співробітництво у цій справі з Францією. Власне, це вже не проєкт, а цілісний закон, бо його ухвалила Верховна Рада і підписав Зеленський ще влітку 2023-го. Однак саме його існування, а головне суть, наочно показують, як справи із виробництвом матеріалів для відновлення залізниці. По французьких рейках та шпалах їхав американський локомотив з українським експортним зерном та американськими снарядами. Подорож цю українці сплатили своїм потом і кров'ю в лізинг, розстрочку та кредит. А замість перерозподілу прибутків від реалізації збіжжя нам пропонують абсолютно безоплатно пишатися усією цією розкішшю. Ми відрізняємося від росіян. Українці насправді готові воювати за свою землю і за свою ідеологію, за право жити свободними, вільними людьми. Відповідно, така мотивація, як гроші, вона не спрацює, навіть якщо погодяться західні партнери допомагати цими грошима, тому що це неправильна мотивація. Вивчаючи українське ВПК,
ми зробили одне цікаве спостереження. Хоча майже всі підприємства, які ми перерахували вище, і є приватними, проте немає жодної інформації про їх конкретних власників. Перед нами постають безликі акціонерні товариства, які начебто і приватні, а начебто як і нічиї. Дуже зручно для оборонки, адже у випадку корупції чи провалу замовлення відповідальність нестиме в гіршому випадку директор підприємства, якщо його звичайно спроможуться оголосити в розшук відразу, а не як директора КБ артилерійське озброєння Вадима Штепенка, якого в розшук оголосили якраз лише перед війною. А сам реальний бенефіціар залишиться і на волі, і при грошах. Наголосимо, що такі махінації не можуть відбуватися без відома державних та правоохоронних органів. Ці самі органи в разі відкриття подібних схем відразу включають дурня, художньо ляскають вухами і вдають, що все зроблено так, як треба. Щоправда, треба відмітити, що більшість воротил українського бізнесу заробляють не на вітчизняному ОПК, а на спекуляції закордонним. Якщо ми перевіримо усі підприємства по КВЕДу, виробництво зброї та боєприпасів, то побачимо, що більшість підприємств не заробляють і мільярда гривень, а навіть якщо порахувати і суміжні хімзаводи у Павлограді, і те, що минає статистику, то побачимо, що приблизна сумарна виручка сфери сягає від сили 30, у найкращому випадку 50 мільярдів гривень. І це дуже щедра оцінка. Невже держава геть не закупляє зброї, і тому нашому ПК не достається ні крихтини? О, ні! Зброї Міноборони купить на 260 мільярдів гривень у 2024 році, що ще й на 25% менше, ніж у минулому. Ця сума більша за найсміливіші очікування наших зброярів. Власники ОПК та держпідприємства можуть далі тільки мріяти про цю суму. Вона переважно піде на імпорт озброєнь. Так, якісь 43 мільярди ще витратить Державна служба спецзв'язку. Може там порятунок? Еге ж, витратять так же добре, як вони будували фортифікації на Харківщині. Бо саме Держспецзв'язок був розпорядником коштів. Чому так? Де логіка у такому рішенні? І хто відповідає за провали? Ось вам і ПСО від нардепа Бондара. Зараз уже відкрито біля 30 кримінальних проваджень по розтраті коштів при побудові фортифікаційних споруд. Члени комісії від «Слуг народу», почувши такі цифри, відразу ж спробували захищати розпорядників коштів. А левова частка – це військово-цивільні адміністрації, це є вертикаль президента. Звісно, цей депутат від партії ЄС не згадав про свого господаря, який теж колись сидів у кріслі президента і провертав схеми не гірше. Проте чіткість посилу очевидна. Не на часі ОПК. Пиляємо гроші на спекуляціях імпортом і откатах по фортифікації. І в цих умовах міністр Камишин стверджує, що на зброю українського виробництва витратять 1 мільярд доларів. Це якраз і є наші 30-50 мільярдів гривень. І цифри суперечливі. На закупки витрачають цього року менше. ДЗСІ обанкротився. У бюджеті глибша діра. Помітимо, що журналіст ЕП бреше про витрати 3 мільярдів доларів на продукцію вітчизняного ОПК. Перевірка посилання викриває цю дуту перемогу. Для чого ж в чесному оглядачу плести неправду? Бо він, як і голова фонду «Повернись живим пан Чмут», усі разом кричать, що наше ОПК може виробляти більше зброї чи то в 3, чи то в 4 рази. По-перше, у певному розумінні виготовляти більше можливо. Питання в тому, чи потрібна ця продукція армії, тобто кому її збувати. По-друге, а де знайдуть сировину, обладнання та людей, якщо по всьому світу на нього ажіотаж, а від того і дефіцит. З якої причини зруйнований та роздріблений ОПК України має рости швидше за ОПК Штатів чи ЄС? На ці питання Чмутико відповіді не дадуть. А тому поглянемо на їх тези зі сторони, кому вигідно. Запам'ятайте ці цифри. І більше ніколи не питайте, чому фонди купують зброю, авто, модернізують ЗРК та роблять щодня усю свою роботу. Ось і перша причина. Донатьте фондам Чмута & Ко, які передадуть гроші нашому потужному ОПК.
починати заробляти валюту, завойовувати ринки та йти у спільне виробництво з партнерами. Причина номер 2 також не змусила чекати. Комусь з вище згаданих сьогодні панів хочеться контракт за кордоном, а клята держава заборонила експорт озброєнь. Тому знесемо цей бар'єр і заживемо. Знаючи таке положення нашого ОПК, можна чудово зрозуміти, чому і навіщо Чмут говорить цю неправду. Окремі підприємства не з'єднані у єдину систему. Так вони працюють то на своїх власників, то на директорів, і так само не зацікавлені у закритті потреб армії, як і корумповані чинуші з Міноборони типу Резнікова. І діло не лише в екс-міністрі. Діло в логіці ринкової системи, якою пронизаний кожний високий кабінет. Генштаб не зобов'язаний підтримувати ті чи інші українські оборонні підприємства чи окремі галузі промисловості. Він є споживачем кінцевої продукції, а не спонсором вітчизняного ОПК. Говорив за 2 роки до війни згаданий вище генерал Хомчак. Армія окремо, ОПК окремо. І між ними не плідна співпраця, а конкуренція покупця і продавця. І практика сьогодення показує, що український ОПК конкуренцію програв. А над багатим господарям країни, які ділили пиріг, створений нашою працею, було плювати на конфлікт в основі системи оборони. Бо це не їх запнуть в бусік, і не вони куплятимуть втридорога імпортну снарягу. Найголовнішим питанням у всій цій ситуації є питання, а як же так вийшло? Хто знищив український ВПК? Це зробила безвідповідальна влада? Чи може варто пошукати російський слід? А може, просто Україна і не планувала ніколи ні з ким воювати. Підлий сусід віроломно напав, а ми виявилися не готовими. Ми вважаємо, що відповідь на це питання набагато прозаїчніша і лежить у характері економічного життя країни. Більше того, Україна ніяк не виділяється зі світового тренду, а всі процеси, що відбуваються в ній, ми можемо спостерігати і в інших державах. Щоб зрозуміти причину смерті українського ВПК, потрібно з'ясувати, як же він народився і як він жив. Будь-яка дія завжди виходить із мети, заради якої ця дія і проводиться. Це ж стосується і створення структури військово-промислового комплексу. Український ВПК від самого початку його заснування створювався і був частиною ВПК СРСР. ВПК ж СРСР створювався та розвивався як промислова база для ведення повномасштабної війни з країнами НАТО і, можливо, КНР. У цьому конфлікті Україні відводилася дуже важлива роль ближньої тилової бази. На території України було розгорнуто велику кількість кадрованих військових частин. Ці частини мали мінімум особового складу, зате мали повний комплект військової техніки. Такі підрозділи повинні були комплектуватися особовим складом завдяки мобілізації, яка мала б відбуватися в разі виникнення небезпеки для держави. Також в Україні було розгорнуто потужності для ремонту військової техніки, авіації, артилерії, танків, автотранспорту та військово-морського флоту. Звісно, що величезну та важливу роль у забезпеченні радянської армії грали українські заводи. В Україні для потреб армії виготовлялася найрізноманітна авто та бронетехніка. Важкі мотоцикли, вантажівки, легкі позашляховики, звісно ж всім відомі танки на знаменитому харківському заводі імені Малишева і таке інше. Також українська промисловість була важливим постачальником сировини, запчастин та комплектуючих для цієї ж та іншої радянської військової техніки. Просте перерахування заводів та номенклатури продукції мало про що говорить і не дає повної картини тієї могутньої величі, якою володіла наша країна. Важливо усвідомлювати масштаб тих глобальних заводів, які були спрямовані на оборону країни. Радянська армія у разі початку війни мала розвернутися до монстра чисельністю до 10 мільйонів бійців особового складу. Протистояти їй мала не менша сила, а навіть і більша, яка була озброєна не саперними лопатками або луками зі стрілами, а мала найбільш передові технології в області оборонки, найновітнішу військову техніку, величезні арсенали боєзапасів і величезну політичну підтримку. Зрозуміло, що така війна вимагала від кожної зі сторін неабияких ресурсів, а саме вимагала чимало всілякої військової та допоміжної техніки, плюс іншого озброєння та оснащення. Тисячі танків, десятки тисяч бронетранспортерів, сотні тисяч одиниць автотранспорту, а вже боєприпасів, мільярди боєкомплектів на сотні калібрів. До цього списку потрібно ще додати тилове забезпечення, до якого відноситься форма різного виду обмундирування, харчування, житло і ще десятки тисяч всіляких найменувань та дрібниць, без якої існування сучасної армії просто неможливе. Нам навіть уявити важко той масштаб матеріальних цінностей, який дістався у спадок від СРСР та просто так впав у руки нашим воєначальникам та можновладцям.
і яким вони почали володіти та розпоряджатися на свій власний розсуд, без народного контролю. Для розуміння, сьогодні в Україно-російській війні беруть участь армії загальною чисельністю з обох сторін приблизно в 1 мільйон осіб. І навіть такий, локальний зі світової точки зору конфлікт призвів до значних негативних наслідків у країнах, що навіть не задіяні у ньому. Це викликало світовий дефіцит порохів, боєприпасів, інших вибухових речовин, танків, авто і мототехніки та їх комплектуючих, засобів ППО та іншого озброєння. І це лише через бойові дії на території лише однієї, не найбільш великої держави. А тут масштаб бойових дій мав бути в 10 більшим. І ось саме під таку війну для оборони від НАТО і створювалася радянська армія та ВПК СРСР. 1991 року в Україні залишилася величезна кількість техніки на базах зберігання та в кадрованих частинах. Разом з ними залишилися ремонтні потужності та все інше, що вже ми раніше перерахували. За фактом Україні дісталася в спадок 3-я армія на європейському континенті. І за оснащенням, і за чисельністю особового складу. І цей факт зіграв з українським військовим злий жарт. Кількість техніки явно перевищувала кількість наявного особового складу, адже вся ця техніка була виготовлена з прицілом на те, що в разі виникнення війни буде проведена додаткова мобілізація, і екіпажі бойових машин відразу ж прибудуть в повній мірі укомплектовані. Утримання ж техніки та виробничих потужностей в належному стані теж вимагає клопіткого нагляду та обслуговування, навіть коли ця техніка законсервована і не задіяна в роботі. І само собою зрозуміло, що такі додаткові клопоти теж призводять до постійних грошових витрат та вливань. ЗСУ з 91-го року практично повністю відмовилися від закупівлі нової техніки. Чому? Зрада? Та ні, все набагато простіше. Як ми вже говорили, в основі будь-якої дії лежить мета, у тому числі і в Організації Збройних Сил. Так от у Збройних Сил України зразка 1991 року фактично не було жодних завдань. Війна з будь-якої з сусідніх країн тоді здавалася просто неймовірною, та й фактично була неможлива, адже й сама Україна та всі сусідні країни тільки-но свідомо зробили крок назад до капіталізму. А тому просто фізично ще не встигли набути його потворних та агресивних форм та визначити свої інтереси як всередині країни, так і за кордоном. А саме інтереси, які потребували би військового втручання. Тому ЗСУ довгий час була армією абсолютно без завдання, для якої навіть потенційний противник був незрозумілий. Чи то він з заходу, чи то він зі сходу, чи то зверху, чи то знизу. І це теж не зрада і не російський слід. Український капітал тоді ще сам не вирішив, кому що дістанеться, з ким треба дружити, а кого боятися. Проте навіть чверті наявних запасів при тих ремонтних потужностях, які були на той час, та великої кількості населення було більш ніж достатньо, щоб завдати будь-якому противнику неприйнятних втрат та дати гідну відповідь на будь-яку загрозу. А отже, тоді було розуміння, що і загрози як такої немає. До чого тут ВПК? А до того, що гігантські запаси на 91-й рік без завдань великої війни на горизонті робили виробництво нової техніки для ЗСУ просто непотрібним. І навіть зараз, у ході найбільшої війни за останні десятиріччя, ЗСУ не відчувають дефіциту, наприклад, в танках. Ось як про це пише Forbes. Українські військові відчайдушно намагаються отримати достатню кількість бойових машин піхоти та бронетранспортерів, бойових таксі для піхоти, якщо спрощено. Але принаймні танків у них достатньо, зазначають журналісти. Після розпаду Радянського Союзу Україна стала власником близько 3000 таких танків. Forbes прогнозує, що радянських запасів Т-64 вистачить ще на кілька років інтенсивної війни. На тлі цієї оцінки Україна веде переговори про постачання західних танків на свою територію та продовжує отримувати готові танки від своїх союзників. Для забезпечення функціонування української армії достатньо було просто підтримувати в належному стані невелику частину техніки, яка вже була в наявності. Решту можна було просто продати. І саме цей розпродаж старої радянської техніки і вбив український ВПК. Яким чином, розкажемо трохи згодом. А зараз варто також додати, що Україна виявилася не єдиною в світі країною з роздутими до космічних масштабів збройними силами, які були створені для війни в умовах ядерного апокаліпсису. У такій ситуації опинилися всі колишні учасники Холодної війни, як колишні республіки СРСР, так і країни НАТО. Отже, ми маємо потужний ВПК, закуповувати у якого рідні збройні сили нічого не планують. Він здебільшого приватизований та викинутий державою на вільний ринок у стихію конкурентної боротьби. Де взяти гроші для подальшого розвитку? Варто спробувати знайти замовників за кордоном. І почалися митарства українського ВПК. Першим постраждав завод та конструкторське бюро «Антонов».
У країнах НАТО його продукція нікому не потрібна. Це і так зрозуміло. Країни, які менш розвинені, просто жодної потреби у закупівлі великих військово-транспортних літаків не мали. Перспективних покупців було лише два – РФ та КНР. Та тільки Росія в той період перебувала рівно в такій же ситуації. Як і Україна, мала гору техніки, з якою не зовсім зрозуміло було, що робити. А тому закуповувати собі нові борти зовсім не збиралися. Втім, все ж таки якось вдалося укласти контракт на обслуговування наявного у РФ парку літаків серії Ан. Китайці ж були готові купувати фахівців та технології. І Антонов, перебуваючи у скрутному становищі, їх продавав. Китай зовсім не купував продукцію. Відоме КБ і завод просто тихо вмирали. Незабаром від колишньої величі залишилися лише спогади та незрозумілі перспективи на продовження контрактів, що стосувалися обслуговування російських літаків. КБ «Антонов» займало важливу роль у транспортному та вантажному авіабудуванні, пройшовши шлях від сільськогосподарського Ан-2 до Ан-22 і закінчивши легендарними Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія». Після розпаду СРСР КБ «Антонов» продовжило розробляти нові літаки, і завод навіть випустив 4 нових серійних літаки на замовлення Куби та КНДР. Вже тоді було зрозуміло, що КБ і близько не наближається до колишньої величі. І доля Антонова, цей його страшний сон, таки здійснився наяву. Антонов перетворився від могутнього конструкторського бюро на просту, пересічну, рядову авіакомпанію, яка від самого початку війни і дотепер тільки те і робить, що годує обіцянками зробити величезну армію вітчизняних БПЛА та дронів, які перевернуть хід військової кампанії. Напередодні агентство Рейтер повідомило новину, що наш авіаконцерн «Антонов» збирається займатися виробництвом дронів. Вони, мовляв, бачили презентацію компанії, хоча сам виробник в українському медіапросторі це не коментує. Скажіть, будь ласка, така заява, така інформація про «Антонова» – це відповідь на сьогоднішні виклики? Чи це якісь, ви думаєте, були плани в авіаконцерну займатися дронами і до початку повномасштабного вторгнення? Це підприємство, яке виробляє вантажні літаки, дуже добрі літаки, які там найкраще в світі. Тому навряд чи вони планували переробитися і починати виробляти дрони. Але зараз така потреба виникла безпосередньо на лінії фронту. Я думаю, що такому великому підприємству, враховуючи їхній досвід, їхні можливості, технології, їхніх інженерів, і вони можуть дуже швидко перелаштуватися на більш прості речі, як дрони, і випускати, я думаю, якщо не сотнями, то тисячами. Крім реальних дій щодо забезпечення вітчизняними БПЛА, виробничі сили Антонова тепер задіяні на побудову більш прибуткових французьких дронів ААРОК. А це означає те, що почався процес перенесення французького капіталу на територію України, замість розвитку рідної української промисловості. Загалом на українську авіацію чекала незавидна доля. Авіапарк України після розпаду СРСР представляв цікаву картину. До нього входили такі велетенські зразки авіабудування, як надзвукові Ту-160, Ту-22, М3. І що не менш важливо, Іл-76. Авіапарк стратегічної авіації був справді великий і небезпечний для противника. В часи незалежності цей парк став просто непотрібним мотлохом, який у майбутньому піде на металобрухт. Причому важливо відзначити, що піде не на продаж будь-якій іншій державі, а саме на брухт. У свій час літаки могли бути переобладнані під звичайні засоби ураження. І такі проєкти навіть розроблялися тут, на Прилуцькій авіабазі. На це потрібні були кошти. Але цих коштів на той час ніхто не знайшов. Вартість одного Ту-160 приблизно $250 мільйонів. І 19 таких велетнів, що мали вартість як 3,5 військових бюджету України на 1997 рік, були розпиляні на металобрухт. Делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедень. А остальное все дребедень. Оце вже справжня перемога незалежної України над імперською спадщиною. Втім, і покупців на ці літаки загалом вже не було. А Україна не мала ні можливості утримувати такі машини, і не мала навіть цілей для їх бойового застосування. Адже цей літак – це стратегічний ракетоносець-бомбардувальник. Це носій ядерної зброї. Тої зброї, якої Україна таки позбулася. Тому в будь-якому разі на ці літаки чекав безславний кінець. Адже єдина країна, яку вони теоретично могли зацікавити – це РФ. Та РФ в них теж на той момент зацікавлена не була, незважаючи на пізнішу піар-кампанію, як вони героїчно рятували літаки.
Україна буквально втюхала кілька машин в обмін на списання частини боргу за газ. Така ж доля чекала й на українські вбивці авіаносців Ту-22М. Україна більше не морська держава, і такі літаки їй в принципі були не потрібні. У результаті весь парк української дальньої авіації, що залишився, був розпиляний. Гроші на розпил виділив уряд США. Їм теж не було потрібно, щоб Україна таку авіацію мала. Як то кажуть, бомбардувальник до уходи не входив. І таке ставлення характерне не лише до авіації, а й до всіх інших галузей військово-промислового комплексу колишньої УРСР. Якщо стратегічна авіація маленькій демократичній Україні вже не була потрібна, то слід поговорити про літаки винищувальної авіації, в яких Україна дійсно відчувала і відчуває потребу. Хоча на території України винищувачі не виробляли. Україна мала заводи для ремонту та модернізації таких машин. Наприклад, візьмемо київський завод «Радар». Він займався виробництвом різної електроніки для гелікоптерів і літаків. І навіть на початку існування незалежної України все ще виробляв нове обладнання для авіації. Починаючи з 2014 року, завдяки тому, що розпочалася антитерористична операція на Донбасі, завод лишився понад 70% прибутку, втративши основних клієнтів та замовників на свою продукцію. Ці замовники переважно знаходились в Росії, після чого доля «Радару» вже була вирішена. Його чекало те ж саме, що чекало на всі інші заводи та підприємства – приватизація та розпродаж по частинах. І все це заради наживи будь-якою ціною. Як же так виходить, що це сталося саме напередодні повноцінного збройного зіткнення України та РФ? Завод, який випускав таку необхідну продукцію, за фактом перестав існувати. І що особливо важливо, київський завод «Радар» виробляв такі потрібні бортові РЛС для КБ «Антонов». А зараз ми переходимо від літаків до другої, не менш важливої галузі української військово-авіаційної промисловості. Так, наприклад, підприємство «Мотор Січ» займалося розробкою та виробництвом двигунів до вертольотів, а саме займалося виробництвом двигунів для різних моделей бойових машин, таких як Мі-17, Мі-8 МТВ і, що цікавіше, Мі-28 та Мі-24. Якщо Мі-28, який не перебуває на озброєнні України, нас мало цікавить, то ось Мі-24 і Мі-8, які становили основу всього вертолітного парку України, широко використовувались і з метою їх вдосконалення були модифіковані вже в 2012 році. Далі модифікацій справа не пішла. Адже той час, коли можливості українського авіабудування були чималими, вже давно минув. Ми вже говорили про КБ «Антонов», яке мало досвід виробництва транспортних літаків, про завод «Радар», що виробляв СПО, ДСП та іншу авіоніку, та «Мотор Січ», яке виробляло 270 авіодвигунів щорічно. Вся ця промисловість була благополучно знищена з настанням свободи та незалежності, бо не вписалася в ринок. Іншим, вкрай показовим прикладом може стати легендарний завод імені Малишева у Харкові, перлина українського ВПК. Він випускав танки та БТРи. У Харкові довгий час випускалися одні із найкращих радянських танків Т-64. Т-64 – батько цілого класу бронетехніки, основних бойових танків. У свій час машина була секретна та дорога, а тому за часів СРСР ніколи і нікому не відправлялася на експорт. Наприкінці 80-х років Т-64 зняли з виробництва, а в Харкові обладнали лінію з виробництва найсучасніших радянських танків Т-80УД, яких до розпаду СРСР встигли зробити кілька десятків. Машина була чудова з усіх сторін. Це був найсучасніший і найкращий танк в СРСР. Та тільки СРСР більше не стало, і замовлення на машини відпали самі собою. У Харкові залишався запас корпусів та двигунів цих машин. ЗСУ викуповувати ці танки відмовилися, ЗСРФ теж. І як підсумок, 350 машин із цього доробку було запропоновано на тендер до Пакистану, де їх і благополучно було продано. Що ж робити далі? Можна було б спробувати прогодуватися на обслуговуванні бронетехніки, та, як ми вже казали, в Україні можна було обслуговувати лише Т-64. Нагадуємо, що він ніколи не постачався на експорт і був знятий з озброєння в усіх колишніх радянських республіках, крім самої України. А обслуговувати 350 пакистанських танків – це для повноцінної роботи заводу імені Малишева дуже мало. Працівникам вдалося вийти на неймовірний показник – 650 танків за місяць. Іноді перевершували планку в 700 одиниць.
До того ж, китайці змогли скопіювати харківський двигун 6ТД, яким були оснащені Т-80УД. Тому незабаром перехопили пакистанські замовлення на обслуговування цих танків. Більш того, китайською версією 6ТД сьогодні оснащуються найсучасніші танки НВАК і танки Аль-Халід. Аль-Халід – це пакистанський танк, розроблений спільно з Китаєм. І що ми тепер маємо в сухому залишку? Ми маємо те, що Китай і Пакистан продуктивно і вигідно співпрацюють з іншими країнами на українських розробках та отримують чималий прибуток. А ось завод імені Малишева та весь український танкопром залишився з носом. Завод брав участь у всіх тендерах, які тільки проводились у світі. Не зміг виграти жодного. Ты танки купил? Ты танки купил? Я у тебя спрашиваю, ты танки купил? Купил. Ну, а почему не стрелял? Поломанный танки. Купил поломанный, он не стрелял. Може тому, що танки були погані? Погано – це поняття відносне. Завод пропонував найкращу модифікацію найсучаснішого радянського танка за непоганою ціною. Клієнт міг отримати дуже сучасну бойову машину, що відповідає кращим світовим стандартам, але конкурувати харків'янам доводилося не стільки з кращими зарубіжними зразками бронетехніки, скільки з «Леопардами 1» і 2 та їх модифікаціями, і з тими ж «Леопардами», що вже були БВ. Також конкурувати доводилось із Т-72, Т-55 і Т-62 та їх модифікаціями. А вже танки з бездонних натовських і колишніх радянських складів за співвідношенням ціна-якість були просто поза конкуренцією. До речі, на цій ниві відзначилася державна компанія «Укроборонпром», яка розпродувала українські танки за дуже низькими та неприйнятними цінами. Наприклад, танк Т-62 продавали в середньому за $13 тисяч. За його ринкової вартості – близько $180 тисяч. БМП-1 за ринкової вартості $470 тисяч продавали за ті ж $13 тисяч, буквально за ціною середнього легкового автомобіля. Таким чином, Укроборонпром безпосередньо брав участь у забиванні останніх цвяхів у кришку труни заводу імені Малишева. На Харківському танковому заводі імені Малишева кризова ситуація. Замовлень немає, у цехах холоднеча, вже кілька місяців людям не платять зарплату. Тож робітники масово звільняються. За початок цього року пішло майже 200 людей. Завод фактично банкрут. Натомість гендиректор отримує зарплату 160 тисяч гривень на місяць. Члени профспілки робітників писали з цього приводу в Укроборонпром, але реакції не отримали. Тож нині звертаються до президента і збираються страйкувати. Щоб функціонувати, заводу треба виготовляти хоча б один танк на місяць. Натомість роблять один на рік для параду. І це у той час, коли країна воює з окупантами на Донбасі. Нічого личного. Исключительно бізнес. До речі, якщо ви думаєте, що з початком Великої війни за незалежність у 2014 році Україна припинила експорт озброєнь та зосередилася на зміцненні своєї обороноздатності, то ви глибоко помиляєтесь. З 13 по 21 роки Україна експортувала 1150 протитанкових гвинтівок та гранатометів, 387 броньованих машин, 161 танк, і це багато, адже за активну фазу війни на Донбасі в 2014-2016 роках Україна втратила 79 танків, 29 артсистем великого калібру, 16 бойових вертольотів, 12 бойових літаків, а ще десятки тисяч одиниць стрілецької зброї, сотні ракет та ПЗРК. І це лише легальний зафіксований експорт. До того ж, за цей час техніка не лише вирушала за кордон, а й просто списувалася, як це було після 1990 року. І куди вона дівалася далі, невідомо. Шкода, що ніяких цифр відносно таких махінацій після 2013 року ми не знайшли. Існують і інші дані, в яких показники експорту вищі в середньому на 20%. Там немає посилань на офіційні джерела, тому ми вирішили утриматися від використання цих даних. За старою доброю традицією, вся ця техніка і державна власність розпродавалася за копійки, тому і змушувала українських виробників, у тому числі завод імені Малишева, конкурувати за ринки збуту з українською же держкорпорацією. У результаті
ні Т-80УД та його модифікації Т-84 нікому продати не вдалося. БВ Т-64 на зовнішніх ринках виявилися нікому не потрібні через їхню дорожнечу і складність обслуговування. Завод за власний кошт продовжував розробку нових танків, продовжував також брати участь у різноманітних тендерах, але практично безуспішно. А тим часом без фінансування завод поступово вмирав, йшли фахівці, псувалося обладнання та навіть цілі цехи виходили з ладу. Дивом, все ж у 2011 році було укладено контракт вартістю понад $240 мільйонів на постачання армії Таїланду 49 нових танків БМ «Оплот-Т» та 2 броньованих ремонтно-евакуаційних машин «Атлет» на їх базі з терміном виконання контракту до кінця 2014 року. Танк «Оплот» був прийнятий на озброєння ще у 2009-му, однак до українського війська так і не потрапив. Він виявився не по кишені українському бюджету, та й значна частина комплектуючих російські, які треба замінити. Його вартість $5 мільйонів надто дорого для України. Тож ще на початку війни, особливо коли на Донбасі Збройним силам бракувало техніки, вирішили вигідніше 10 капітально відремонтованих Т-64, ніж один «Оплот». А от іноземці зацікавились українським танком, який в топ кращих зразків світу. Таїланд виступив фактично стартовим замовником на танки БМ «Оплот» розробки ДП «Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Морозова» ХКБМ, що являють собою подальший розвиток сімейства танків Т-80УД та НАБРЕМ «Атлет», які розроблені на тій самій основі. Узгоджений графік відвантаження БМ «Оплот-Т» за контрактом був наступним. Грудень 2012 року – 5 машин. Серпень 2013 року – 15 машин. Грудень 2013 року – 15 машин. Серпень 2014 року – 14 танків та обидві БРЕМ. Фактично ж, підприємство зіткнулося з величезними труднощами у відновленні виробництва і з величезним скрипом завершило контракт у 2018 році. Більше великих замовлень на завод імені Малишева не надходило, навіть з боку ЗСУ. Навіть після початку війни завод займається ремонтом Т-64, а українське керівництво, замість того, щоб підтримати свого ж виробника та вдихнути у завод нове життя, загрузивши його роботою, шукає, де б ще випросити БВ «Леопардів» зі сторони, і навіть уже розгортає інфраструктуру для цих же «Леопардів». АТ «Українська оборонна промисловість» і світовий оборонний гігант Rheinmetall запустили в Україні перший цех з ремонту і виробництва бронетехніки в рамках створеного спільного підприємства. Про це повідомила прес-служба Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. Зазначається, що головне призначення нового майданчика – ремонт і виробництво військової техніки німецьких зразків, що пришвидшить відновлення бойових машин, а згодом дозволить виробляти нову техніку силами українських зброярів. І хоча нам підносять це як велику перемогу, адже українці тепер лагодитимуть і робитимуть леопарди, тут є один нюанс. Українці в даній схемі будуть використані лише як дешева робоча сила. Це обіцяє господарям Rheinmetall надприбутки, які не напевно, а точно попливуть в кишені німецьких бізнесменів, а нашій країні залишаться борги за танки, які були і зібрані в Україні, і українськими ж робітниками. Як бачимо на прикладі цих двох галузей, ВПК України розвалився не тому, що був поганим, і не тому, що влада мала зрадників. Просто капітал завжди рухається шляхом найменшого опору і найбільшого прибутку. Йому не потрібний ВПК, якщо є запаси старої, умовно робочої техніки, яку можна зразу ж розпродати за ціною металобрухту, не вкладаючись у виробництво і реалізацію якогось продукту. Прибуток тут моментальний, і тут не треба заморочуватись з довгими ланцюжками виробничого процесу, від налагоджування технологій, закупівлі та переробки матеріалів та аж до випуску готової продукції та її реалізації. І начхати, що без нових поповнень тієї ж продукції ця золота жила рано чи пізно скінчиться. Начхати, що це удар по обороноздатності своєї ж власної країни. Цим новоявленим ділкам від оборонки особисто нічого не загрожує. Ні суд, ні прокурор, ні наші органи контролю. Всі куплені, всі в долі, а сумління в них не було ніколи і ніколи вже не буде.
На виручені від продажу залишків обороноздатності країни гроші можна чудово влаштуватися в будь-якій точці світу. З грошима тебе приймуть скрізь, де тільки можна. І ось ці чудові люди нам постійно натякають і прямо кажуть, що ми повинні годувати та підтримувати свою армію. Адже коли щось трапиться не так, то доведеться годувати чужу. Проте чи є це наша армія? Чи можна назвати нашою армію, в якій американський тепловоз по французьких рейках везе польські САУ, німецькі танки та американські БМП за ті ж самі американські та європейські гроші? Що в цій армії нашого? Наші хлопці у вигляді гарматного м'яса? Чи не виглядає це так, що хтось вирішує свої, зовсім не потрібні нам проблеми, руками та кров'ю наших же солдат? Виглядає. Більш того, так воно і є. Хоча зазвичай, як тільки хтось наважується заговорити про такий стан речей, відразу лунає вереск з боку псевдопатріотів, що це нібито кремлівська пропаганда, наклеп, неправда та ІПСО. А на що ви це говорите в публічному просторі? Чому цим не займаються спецоргани? Всім же очевидно, що українська держава не зможе забезпечити армію усім необхідним. Вона може лише частково покривати лише деякі потреби у лише деяких типах озброєння та тилового забезпечення. І що найстрашніше, вона просто не хоче це робити. Розвал українського ВПК є прямим наслідком того, що в Україні встановились капіталістичні відносини, і наша держава намагається хоч якось влитися у світовий ринок, але виходить це у неї зовсім недолуго. І яке ж місце займає Україна у цьому світі глобального розпродажу, купівлі-продажу, міжнародної спекуляції, відкритого грабунку, обдурювання, шахрайства, хитрощі, фальші, відкритого розбою, лукавства, у світі загальноприйнятного тотального розводняку, якому хижі акули від капіталу дали красиву назву – світовий ринок. А от яке місце. Україна – постачальник агропродукції, металів, а тепер ще й гарматного м'яса. Іншого місця у цій системі міжнародної економіки для нас не передбачено, немає і ніколи не буде. Усі інші дохідні місця давно вже зайняті іншими. Таке ж саме почесне місце у світовій економіці посідає і РФ, хоча труба в них трішечки вища, а дим більш густий. А тим, хто сподівається, що хоч хтось, хоч щось нам буде будувати, тим ми твердо скажемо – ні. Ніхто не зацікавлений у побудові сильної та процвітаючої України. Як ми вже сказали світовому ринку та капіталістичній спільноті, ні з Заходу, ні зі Сходу зовсім не потрібна Україна. Україна – ані країна, ані крейсер. І вкрай безглуздо тут апелювати до нашої влади. Українська влада – це і є головні бенефіціари такого становища. Це вони продають землю, це вони продають зерно, це вони беруть дедалі нові позики, які витрачають на дослідження пінгвінів в Арктиці видним полярником Диким. Ти посмотри на цю скотину. Саме вони, ці корупціонери та грабіжники від влади, і є головною перешкодою для розвитку країни, головним її тормозом та могильником. Часто можна почути, що просто при владі не ті українці. Ось мають прийти правильні, національно орієнтовані хлопці, замість сьогоднішніх зрадників. Ось тоді й настане благодать. І частина правди в цьому справді є. Тільки ось хто ці правильні хлопці? Ті, хто найгучніше кричить «Слава Україні!» Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Україні! Смерть нації! Так усі зараз кричать це гасло. Усі зараз рвуть сорочку та б'ють себе задньою лівою у груди, доказуючи свій патріотизм. І чим гучніше хтось репетує, тим більше він патріот і українолюбець. Так прийнято, зараз час такий. Щоправда, виробляти танки та зброю, патріотичні гасла та істеричні верески з трибуни не надто допомагають. І проблема не в гаслах, не в особистостях, і зовсім вже не в національностях. Проблема в об'єктивній соціально-економічній реальності. Залишаючись в рамках ринку, Україна й надалі буде такою, як зараз. Багатою землею з колись могутньою економікою, а тепер з надбагатими олігархами та зубожілим населенням. При цьому вона зовсім беззахисна, і тому повністю залежна від інших, більш успішних держав. Тому що таке і є місце України на світовому ринку і серед міжнародної спільноти. Вирватися з цього зачарованого кола означає знищити систему зовнішнього та внутрішнього гноблення.
Тільки тоді, коли засоби виробництва перейдуть у власність народу і усього суспільства, тільки тоді можна перерізати ту пуповину, через яку народ України живить своєю кров'ю різного штибу магнатів, олігархів та інших фінансових воротил від капіталізму. І своїх, і чужих. Та і яких таких своїх? Нема серед них для нас своїх. Не може бути кровосос своїм для жертви. А розповідь про історію українського ВПК – це не туга по колишню втрачену велич. Це спроба показати, що ми насправді можемо і на що ми здатні. Тільки влада робітників може бачити справжні проблеми в суспільстві. Може тому, що хоче миру. Може тому, що має змогу цього досягти. У нас, робітників, одна країна, і нам нікуди тікати, нема чого ділити з іншими робітниками. Ми хочемо творити і творити, хочемо жити у мирі і злагоді з усіма робітниками усього світу. Тільки ми самі можемо зробити так, щоб Україна та решта світу були в безпеці. Тільки ми можемо побудувати країну мрії. І навіть горизвісних пінгвінів зможемо досліджувати не на старій британській станції, а на своїй, власній, облаштованій за останнім словом науки і техніки, до якої ми дістанемось на комфортабельному, спущеному на воду в Миколаєві і льодоколі. До цієї ж станції нам доставить обладнання та припаси, зроблений у Києві літак. І будемо їздити в гості до пінгвінів на зробленій у Харкові дослідницькій машині «Харків'янка». А зброї вже ніколи більше не буде. А буде мир і буде мати, і будуть люди на землі, як писав Шевченко. Тільки ми можемо так зробити. Тільки нам це потрібно. Тільки нам. І більше нікому. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на сайті, вступайте до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші! Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога кружит голову, как в детстве карусель. Прекрасная далека, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь от чистого истока. Прекрасная далека, прекрасная далека, я начинаю путь. Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня не в райские края. Слышу голос, голос спрашивает строго: а сегодня что для завтра сделал я? Прекрасная далека, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь от чистого истока. Прекрасная далека, прекрасная далека, я начинаю путь. Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде я брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа. Прекрасная далека, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь от чистого истока. Прекрасная далека, прекрасная далека, я начинаю путь.